резерву ліжок у багатопрофільних лікувальних медичних закладах. І на сьогоднішній день вже може відзвітуватися, що в самому місті Рівному, це в Рівненській обласній клінічній лікарні, вже підготовлений резерв на 50 ліжок, і в центральній міській лікарні підготовлений резерв на 30 ліжок. Вкрай потреби, дай Бог, звісно, це ще можливо буде після структурування по степені, по тяжкості поранення, можливо буде розводити ще поранених по районах. Тому в загальному, в середньому, якщо додати ще до всіх 80 ліжок, можливо 160 районних центрів, в районних центральних лікарнях. Тому на сьогоднішній день ми при такій неприємній нагоді ми зможемо забезпечити близько 200-240 чоловік медичну допомогу.